Це «Акценти». Ми продовжуємо говорити на актуальні теми цього четверга. В цій годині нашими співрозмовниками будуть Олег Лубенець, головний режисер Запорізького лялькового театру та засновник громадської організації «Запорізьке театральне товариство». І чекаємо на директора музею історії музичних інструментів «Барабанза» Дениса Васильєва та Любомира Кушлика, музикознавця, члена Національної спілки композиторів України. Долучайтесь до бесіди з нашими гостями. Свої питання насилайте на нашу сторінку facebook.com/телеканал Z. Врятувати життя. Запорізькі митці долучились до всеукраїнської акції «Кучинською дужею». 14 листопада збиратимуться гроші на лікування для відомого львівського режисера Володимира Кучинського, який хворий на онкологію. З творчими людьми, які об'єдналися заради життя, спілкувалася наша Карина Рибачонок. 15:00. Театр юного глядача. На сцені спектакль «Наталка Полтавка». За грою артистів спостерігають глядачі. За сюжетом п'єси юну дівчину мати сватає за заможного, але не коханого чоловіка. Серце дівчини належить іншому. Лякство твоє не дожилає вік. Актори кажуть, кожен раз на сцені хвилюються, як вперше. Діляться, попереду глядачів чекає ще багато цікавого. Втім, головний захід у акторів заплановано на 14 листопада. У будинку культури «Титан» відбудеться благодійний концерт. На ньому артисти збиратимуть гроші на лікування львівському режисеру Володимиру Кучинському. Заради доброї справи об'єднались митці з усієї України. В даний момент ми об'єднуємося всі. І там будуть абсолютно різні театри, абсолютно різні номера, які кожен з нас знає, які ви в театрі, в принципі, не побачите. Це буде особисте творчество кожного з нас. Тому приходьте, ви побачите актерів, яких ви любите, яких ви знаєте, зовсім з іншої сторони. Тому що це посвящено тому, що називається душа. Збирає цей спектакль, створює цей концерт заслужений діяль іскусства України Віктор Попов, веде спектакль Наталія Зубик. Театр кукол покаже маленького принца. То есть самое лучшее будет показано на этом концерте. Это будет уникальный концерт. Братиме участь у концерті актриса театру юного глядача Катерина Росолова. Впевнена, спільними зусиллями їм вдасться допомогти режисеру. Моя життєва позиція була завжди таковою. Нужно бути активною в соціальній житті. І якщо предоставляється такий шанс, как принять участие в благотворительности, я никогда от этого не отказываюсь, потому что все мы люди. Благодійний концерт відбудеться 14 листопада о 18:30 в будинку культури «Титан». Артисти закликають запоріжців залучитися до допомоги. Карина Рибачонок, Володимир Шот, телеканал Z. Розповісти більш детально про цю акцію ми запросили Олега Лубенця, головного режисера Запорізького лялькового театру та засновника громадської організації «Запорізьке театральне товариство». Пане Олеже, вітаю вас. Доброго вечора. Для початку я хотів би, аби ви більше розповіли, власне, про Володимира Кучинського. Можливо, і ті, хто не знайомі з творчістю цього митця. Ну, по-перше, хочу зробити маленьке уточнення. Я не засновник, я співзасновник нашого товариства Запорізького театрального. А Кучинський Володимир – дуже відомий режисер в театральному світі України та і поза її межами. Він очолює Львівський театр імені Леся Курбаса. Хто знайом з театральною діяльністю – чули це прізвище, це був новатор театрального мистецтва в свій час. І Кучинський, ну, можна сказати, продовжувач його традицій. Людина неординарна і, скажімо так, безкомпромісна. Він всіляко сприяє розвитку театрального мистецтва в Україні, саме українського театрального мистецтва. Звичайно, що наша молода організація, ми щойно зареєстрували її, не могла залишитись поза межами такої акції, як «Кучинською дужею». Вся Україна, все театральне товариство всієї України, і та й не тільки театральне, всі митці України піднялись і об'єднались в одній акції, щоб допомогти своєму колезі. Якщо хто не знає, у нього лейкемія, і йому дуже багато треба грошей на операцію за кордоном.
можу озвучити цю цифру, це 140 тисяч євро для того, щоб перемогти цю страшну хворобу. Пане Олеже, я пропоную зараз нашим телеглядачам переглянути відео за участі Володимира Кучинського. Ти не лукавила зо мною. Ти другом, братом і сестрою сіром і стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела. До п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. І я послухався, і учився, і вивчився. А ти збрехала? Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми чесно йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, донько моя. Мій друже чистий, нелукавий, ходімо далі, дальше слава, а слава заповідь моя. Пане Олеже, скажіть, який зараз стан Володимира, як давно він бореться з хворобою? Я не можу сказати точно, але знаю, що ще можна побороти цю хворобу. Ви знаєте, цей ролик мені нагадав подібний ролик з Богданом Сильвестровичем Ступкою, коли він, пам'ятаєте, говорив, що люди крила не мають, але літають. Я хочу сказати, що завдяки таким людям люди зможуть літати, якщо підтримувати таких людей і мистецтво таких людей. Тому ми повинні об'єднатись і зібрати ці кошти. 140 тисяч євро необхідно. Чи є вже якась хоча б частина цієї суми? Так, я ж вже говорив, що до цієї акції залучилася Україна, і якісь кошти вже є. І якщо я не помиляюсь, це декілька, навіть десятків тисяч євро вже зібрано. Але ще багато треба грошей, і ми не могли залишитись осторонь. І я зазиваю всіх наших глядачів прийти на цю акцію. Це буде дуже цікаво. Де б ви ще побачили всіх зірок, не побоюсь цього сказати, Запорізького бомонду театрального на одній сцені. А скажіть, а хто, власне, ініціював проведення ось такої акції? Чи можна сказати, що ось пропозиція надійшла із Києва, або зі Львова, або з іншого міста? Ви знаєте, якось всі консолідувались одночасово. І я вже сказав, ще раз наголошу, що ініціаторами цієї акції в Запоріжжі була наша молода організація громадська «Запорізьке театральне товариство». Давайте тоді більш конкретно. Що ми побачимо у палаці, у будинку культури «Титан» 14 листопада? Буде дуже багато номерів різного жанру. Ну, коли... Скажу про нас. Коли люди йдуть до театру «Ляльок», то вони хочуть побачити «Ляльок». Так? Тому ми вирішили показати уривок з своєї прем'єрної вистави «Маленький принц». Чому саме «Маленький принц»? Ну, всі знають цю казку і, мабуть, знають, що це казка філософська, яка наштовхує людину на роздуми про життя, про цінність життя.
І нам здалося, що це буде якраз доречно в цій темі. Також будуть актори з театру «Молоді», будуть актори з театру «Магара», будуть виконавці з театру пісні Єлени Алексєєвої, буде театр танцю, буде театр «Вій», будуть ще колективи з області, з районів, самодіяльні, навіть вони підключились до цієї акції. Тобто достатньо потужна має вийти програма, і можете ви сказати, скільки вона триватиме, чи поки що нема такого? Ви знаєте, ми планували десь до півтора години, але пропозиції надходять і надходять. Ми ще не знаємо, скільки точно буде, але бажаючих допомогти і прийняти участь дуже багато. Я гадаю, що не менше півтора години, а навіть і більше. Буквально за декілька хвилин ми повернемося до нашої бесіди. Громадська організація «Запорізьке театральне товариство» запрошує усіх небайдужих приєднатися до всеукраїнської благодійної акції «Кучинський одужуй», кошти з якої будуть направлені на лікування митця від важкого захворювання лейкемія. Заради життя Володимира всі найкращі театральні колективи та діячі мистецтва Запоріжжя та Придніпров'я зберуться на одній сцені Палацу культури «Титан» 14 листопада о 18:30. Не залишаємось байдужими. В нашій студії Олег Лубенець, головний режисер Запорізького лялькового театру та співзасновник громадської організації «Запорізьке театральне товариство». Пане Олеже, скажіть, будь ласка, запорізькі митці у зборі коштів для Володимира Кучинського розраховують виключно на власні сили, чи, можливо, зверталися по допомогу до керівників підприємств, чи до бізнесменів, чи до меценатів? Звичайно, звертались і нам дуже допомагають. Можу такий приклад привести, що афіши нам безкоштовно фонд культури надрукував, рекламою та розповсюдженням квитків безкоштовно займається Мусін. І таких прикладів багато. Я не можу зразу всіх назвати, тому що, розумієте, в голові багато інформації. А чи можете ви сказати, яку суму ви плануєте, хоча б приблизно зібрати? Не хочу загадувати. Чим більше, тим краще. Хочу сказати, що квитки на цей концерт недорогі, і це навіть дешеві. Вони від 30 до 50 гривень. Якщо хтось захоче прийти на концерт і ще пожертвувати, це буде тільки вітатись. Буде стояти скринька, де можна буде просто внесення зробити на користь акції нашої. А пане Олеже, все ж таки, будь-яка акція має мати час на підготовку. Чи вам вистачає часу, аби підготувати це дійство? Чи не замало його? Часу завжди не вистачає, особливо коли стосується здоров'я. Задумали цю акцію буквально тиждень тому, може днів 10, і це все-таки стислий час, але поміч в тому, що легкість в тому, що ми об'єднуємо готові вже номери. Це не нова якась постановка, просто їх треба об'єднати в одній програмі. Звичайно, обмаль часу на репетиції і на підготовку, але коли кожен готується безпосередньо, то потім гуртом вже легше щось зробити. А чи спілкуєтеся ви з колегами з інших міст, з інших регіонів? Чим там вражатимуть глядача? Звичайно, спілкуємось. На жаль, всіх програм я не знаю, але буквально сьогодні ми отримали телеграму з Дніпра. Ми відносимось до Дніпропетровсько-Запорізького обласного об'єднання спілки театральних діячів. Вони нас привітали і висловили свою підтримку цій акції. Вони, звичайно, теж там будуть цю акцію проводити.
Як саме, я, на жаль, не можу сказати. А ця акція також відбуватиметься 14 листопада у той самий час? Чи... Так, так, так. Це по всій Україні відбувається одночасово. А ви говорите, що до участі у акції, яка проходитиме у Запоріжжі, висловлюють бажання приєднатися колективи з регіону. Назвіть, так, хто це, звідки і як багато їх? Знову скажу, що я всією інформацією не володію, але знаю, наприклад, що з Вільнянська буде самодіяльний колектив, який буде приймати участь. І є пропозиції із Мелітополя, із Бердянська. Які саме колективи, я, на жаль, не можу сказати. Поки що. Скажіть, а чи були випадки, коли ви запрошували артистів, але артисти відмовилися ось брати участь у такому благодійному концерті? Я такого не знаю. Наприклад, у нас театр, коли я видав цю інформацію, то ще ми думали, кого відібрати, розумієте? Тому що, ну, не може бути необмежений час цієї програми. Тому ми на такій нараді творчій вирішили зробити уривок з вистави, і там, звичайно, обмежена кількість людей. А так, коли, розумієте, коли йдеться про здоров'я і про допомогу, то, ну, не відгукнутись на це не можуть люди нормальні. Всі члени колективу одразу погодились, я ж кажу, але прийшлось відбирати. Дуже хочу висловити подяку всім директорам театрів, які підтримують колективи, які зголосились на участь в акції. І персонально свого директора, він, як тільки я видав цю інформацію, він запитав, чим я зможу допомогти. Звичайно, я сказав, що треба. Ну, він виділяє транспорт, тобто, а це буде відбуватись у вихідний день, в театрах вихідний день, в понеділок, якщо хто не знає. От, тому складнощів не було взагалі з організацією. Пане Олеже, за кілька хвилин повернемося до нашої бесіди. У нас на черзі реклама. Не перемикайтесь. В нашій студії Олег Лобинець, головний режисер Запорізького лялькового театру та засновник громадської організації Запорізьке театральне товариство, співзасновник, я вибачаюсь. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, а наскільки дружньою та єдиною є театральна спільнота? Ну, мені здається, це перша така акція, яка об'єднує театралів з усіх міст України ось таким, на превеликий жаль, не дуже приємним приводом. Ну так, не можу сказати, що перше, взагалі відбуваються такі акції, ну, наприклад, соліст групи Валерій Харчишин, коли потрапив в ДТП, то всі музиканти об'єдналися і допомогли йому вилікуватись. В Запоріжжі це акція така вперше. І саме для того, щоб проводити такі акції, щоб об'єднати всіх митців Запоріжжя, ми і створили наше товариство. До нашого товариства входять не тільки професійні театрали і колективи театральні, а і всі можуть вступити до нашої організації, всі люди, які люблять театр, навіть глядачі. Надійшло повідомлення на нашу сторінку у Фейсбук. Чи збирається творча інтелігенція розроблювати власні благодійні акції для запоріжців, які також потребують допомоги? Звичайно, звичайно, в нашу програму входять благодійна діяльність і на ранці нашої діяльності ми тільки зареєструвалися, вже говорив, в серпні місяці. І одразу такий випадок, що ми не могли пройти осторонь. А надалі, звичайно, ми будемо залучатись до всіх благодійних акцій і нашого міста, і нашої області. Ще одне запитання. Чи всю суму віддадуть на допомогу
мається на увазі акція, яка пройде? Звичайно, звичайно. Ніхто не ні копійчини собі не візьме. Гроші одразу кладуться на рахунок і пересилаються адресатові. Тобто, чи правильно я розумію, ні про яку зарплату, ні про який гонорар, або про ще щось? Всі будуть працювати безоплатно. Скажіть, ви створили організацію, сприяли створенню громадської організації «Запорізьке театральне товариство». Ви знаєте, мені здається, громадські об'єднання створювалися у 2014 році особливо активно, у 2015-му. Театрали до цього дійшли лише зараз. Ось такому об'єднанню має сприяти ось саме якесь негативне явище, негативна подія, коли треба разом вирішувати певні питання, чи ще щось? Я б не сказав, що негативне, просто незручності якісь в організації. Розумієте, я вже сказав, що ми відносимось до міжрегіонального Дніпропетровсько-Запорізької спілки театральних діячів. І в цьому є певні незручності. Щоб нам щось, нашим відділенням запорізьким, щоб щось вирішити, треба звертатись в Дніпропетровське відділення, бо там є центр. І через них вже звертатись до нашої влади, наприклад, або ще щось таке. І ми вирішили зробити, знаєте, як організація в організації, не виходячи із СТД Дніпропетровсько-Запорізького, створили своє об'єднання запорізьке для того, щоб напряму вже діяти. І звертатись і до наших керівників, і отакі акції організовувати самим. Пане Олеже, зараз маєте можливість особисто запросити городян на цю акцію. Будь ласка, вам слово. Запрошую всіх небайдужих прийти на цей концерт. По-перше, це буде дуже цікаво. Ні, це навіть по-друге. По-перше, ви допоможете гарній людині, високому професіоналу, і побачите дуже багато хорошого мистецтва на одній сцені. В нашій студії був Олег Лубенець, головний режисер Запорізького лялькового театру та співзасновник громадської організації «Запорізьке театральне товариство». Ми продовжуємо розставляти акценти. Далі до вашої уваги новини спорту.